Збиття Іл-76. Що не так із російським фейком про військовополонених на борту? Шмигаль і Фіцо зустрілися в Ужгороді. І з чим приїхав посланець Путіна? Культура вне політики. Або як українці за один рік 5 мільйонів доларів до бюджету російських терористів перерахували. Волонтер на Мальдівах. Блогерка Пенткович спалила свого чоловіка фотографією із відпочинку. Та свіже все пропало, давайте домовлятися від українських ломів. Корисні ідіоти чи голоси Кремля? Хто і як розганяє зраду в українських соцмережах? Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас правда без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. У Білгородській області розбився російський Іл-76. Чи не одразу українські ЗМІ з посиланням на джерела у силових відомствах почали повідомляти, що російський борт збили ЗСУ? Також повідомлялося, що Іл-76 перевозив ракети для С-300. Російські ЗМІ паралельно повідомили, що на борту було 63 людини, усі загинули. Пізніше на Росії заявили, що Іл-76 переправляв у Білгородську область для обміну 65 українських військовополонених. Крім цього, на борту перебували 6 членів екіпажу та 3 людей для супроводу. Росіяни звинуватили українську сторону у провокації та збитті військового літака Російської Федерації. Російські ж пропагандисти версію із Кремля підхопили і почали її розносити. Самолеты, экипаж – наши. Пленные – их. Сбили – они. Остальная инфа – от Лукавого. Своих 5 копеек встромив сюди и проросийский блогер Шарий. На борту сбитого над Белгородом Ил-76 было как минимум 12 представителей Азова. Що цікаво, майже одразу після збиття російські посадовці із трибуни розповідали про українську диверсію, а Картополов навіть заявив, що про подальші обміни навіть не йде мова. Ви розумієте, це спеціально зроблено для того, щоб сорвати цей обмін. І щоб обвинити в цьому Росію. Самі вбили своїх солдат, які чекали матері, які чекали діти. І тепер будуть розказувати, що Росія винувата. Тоді як пропагандистка Маргарита Симоніан оприлюднила списки українських військовополонених, які начебто перебували на борту і загинули. Але це фейк, бо щонайменше 17 імен із цього списку були обміняні 3 січня цього року і нині перебувають в Україні. А от колишній український військовополонений Макс Колесников каже, що 3 охоронці на таку кількість полонених – це щось не схоже на правду. Міністерство війни Росії заявило, що на Іл-76 було 65 полонених, 6 членів екіпажу та 3 супроводжуючих. Це повний пізд**. Коли мене везли літаком з Брянська до Білгорода, то на 50 полонених було десь 20 з їхньої військової поліції. 3 охоронці. Ага. Крім того, вказує на те, що це фейк і багато іншого. Ось що написав про це український воєнкор Андрій Цаплієнко. Судячи з фото та відео, борт летів у протилежний бік і почав різко знижуватись. На перших кадрах з місця аварії непомітно ознак розкиданих тіл. Номер літака Іл-76, який розбився, був РА-78830, стверджує один з ОСІНТ-дослідників і наполягає, що борт летів через Єгипет, Саудівську Аравію та Іран. Біля Сирії зник з радарів, а потім з'явився в районі Белгорода. В ГУР дали досить лаконічний коментар. Там тільки підтвердили, що сьогодні мав відбутися обмін полоненими. Загалом же українська сторона попросила паузу і від коментарів деякий час утрималася. Поки ми думаємо, Росія вже спотворює інформацію і просто засмічує інформаційний простір весь, в тому числі і наш, закидуючи різні версії про те, що Україна вбила своїх же громадян. Після затяжної паузи українська сторона таки прокоментувала падіння російського Іл-76. Збройні сили України будуть і надалі вживати заходів зі знищення засобів доставки і контролю за повітряним простором для знищення терористичної загрози, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку. Тобто у силах оборони натякають, що на борту збитого Іл-76 були виключно ракети С-300.
Тоді як ГУР допускає присутність українських полонених на борту Іл-76. Наразі ми не маємо достовірної та вичерпної інформації з приводу того, хто саме перебував на борту літака та в якій кількості. Сьогодні до Ужгорода приїхав проросійський прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, де зустрівся із українським колегою Денисом Шмигалем. У підсумку зустрічі Шмигаль повідомив, що прем'єр-міністри дійшли згоди щодо низки питань. Уряд Словаччини не блокуватиме купівлю Україною зброї та техніки у словацького бізнесу. Будемо співпрацювати у питанні поставок з боку словацької компанії техніки для зведення оборонних рубежів. Словаччина підтримує програму Ukrainian Facility, яка передбачає виділення Україні 50 мільярдів євро з боку Європейського Союзу. Прем'єр Фіцо запевнив мене у повній підтримці євроінтеграційних прагнень України. Утім, як повідомив журналіст Віталій Глагола, Фіцо чомусь раптом відмовився спілкуватися із українськими журналістами. Роберто Фіцо не буде спілкуватися з українськими журналістами і відповідати на їх питання. З ним приїхали лише кілька словацьких ЗМІ, а інші до Фіцо не підпускають. Хоча до цього Фіцо був більш красномовний. Нагадаємо, що напередодні, у день чергової масованої російської атаки на Україну, Фіцо цинічно заявив таке. Ви серйозно думаєте, що в Києві війна? Ви жартуєте? Будь ласка, я сподіваюся, що ви не серйозно. Поїдьте туди і побачите, що в місті нормальне життя, абсолютно нормальне життя. Питання тільки, чого ж не до Києва приїхав Фіцо, де абсолютно нормальне життя? Крім того, перед поїздкою в Україну в інтерв'ю Радіо Словенсько цей Фіцо сказав, що Україна не суверенна і залежна держава, і що нею повністю керують Сполучені Штати. Україна не є суверенна самостатна країна. Україна є під абсолютним впливом Сполучених Штатів Америки. Як думаєте, чи варто після таких слів українським політикам із ним зустрічатися і тиснути руку? Напишіть свою думку у коментарях. Вбивають українців не тільки російські ракети, але і російський контент. Як показує дослідження журналістів через YouTube та музичні стрімінгові сервіси, українці перерахували в Росію понад 80 мільйонів доларів. Саме стільки сумарно заробили російські виконавці та автори контенту у 2023 році на українцях. При цьому щонайменше 5 мільйонів доларів пішло у бюджет терористичної Росії у вигляді податків. Тільки вдумайтеся, 5 мільйонів доларів впало росіянам від українців через прямі податки. І все це йде безпосередньо на оборонну промисловість. Бо досі російський контент активно монетизується в Україні. Для наочного прикладу, вартість одного FPV-дрона – 500 доларів. На 5 мільйонів сплачених податків українцями Росія може купити 10 тисяч таких дронів. Я думаю, не потрібно пояснювати, наскільки такі дрони впливають на хід війни. До речі, активно монетизуються в Україні і російські артисти, яких продюсує Бардаш. Він днями остаточно та офіційно приєднався до списку зрадників. Юрій Бардаш родом із Луганщини. Був продюсером таких музичних проєктів, як «Гриби», «Нерви», «Вілбой», «Луна» та інших. Але у липні 2022 року Бардаш заявив, що він «руський чоловік», поїхав на Росію і звідти за доплату почав волати про нацистів в Україні. Це Київ, це Новий Берлін, це от розсадник цієї нацистської фашистської ідеології. Напередодні у своєму телеграм-каналі Бардаш похвалився, що тепер він точно ісконно руський, бо отримав російський паспорт. Ти в своєму телеграм-каналі пишеш следующее, что Владимир Владимирович и вся его команда... Молодцы, я пишу. Я желаю и... Тащит на себе да, да, весь да, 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 мир. Да, весь мир, да, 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 да. Что, о чем? Объясни слушай, эту ну, позицию. Слушай, ну, во-первых, у человек, ну, как бы он шарит во всем. То есть он может дать дельный ответ. Никто больше так не может. Ну, вот поэтому... Просуває російську пропаганду, розказує про зомбі та перевертні в Україні, підтримує знищення українців та продюсує тепер росіян, яких українці, між іншим, продовжують слухати та допомагають таким, як Бардаш, заробляти.
Останнім часом у мережі все частіше можна почути щось на кшталт «Усе пропало». Україна, мовляв, у війні вже програла, треба йти на перемовини, бо влада безнадійна і невиправна, а корупція тотальна і непереможна. Словом, мережа просто таки кишить російськими наративами, які все частіше звучать із вуст українців. Про те, що ж не так із наративами у стилі «Все пропало», які активно проштовхують українці, далі розповість наша Анастасія Дмитровська. Пропало все. Це якщо коротко про те, що відбувається в українських соцмережах останнім часом. І найприкріше те, що настрої подібні ширяться, а про так звану війну до останнього українця починають говорити і лідери думок. Наприклад, я як громадянин України, я не розумію, яка стратегія війни. Ми воюємо отсюда і до обіду, чи до яких пір. Немає ніякої стратегії. Ми не можемо взяти з нашою чисельністю населення просто на крові людській, на сиротах, на вдовах, на мамах, які втратили синів, просто будь-якою ціною перемогти. Якоїсь стратегії я не чую. Це українська психологиня Олена Холоденко, яка має 673 тисячі підписників у Інстаграмі. І пані Холоденко певна, треба сідати за стіл переговорів. То до тих пір, поки більшість в суспільстві буде просто вірити, буде розповідати, що кордони 95-го року будь-якою ціною до останнього українця, то цим так і закінчиться. Дійсно, кордони можуть бути 91-го року до останнього українця, тільки вже жити там непонятно, хто буде, українці чи не дуже. Я вважаю, що український народ зробив так багато для перемоги, що більше вже зробити просто нереально. І тепер питання дипломатії. А якщо дипломатів у нас немає, значить нам потрібні інші дипломати. От і все. І я пропоную ось цю думку поширювати. Права людей, свобода слова і тому подібне. Ось вам іще один про війну до останнього українця говорить. Похоже, що Запад дійсно вирішив воювати з Росією. До останнього українця вже не на словах, а на ділі. Що не так із наративом про війну до останнього українця, сподіваюсь, зрозуміло. Далі продовжимо про наратив із тієї, що перебункерного треба домовлятися. Цього разу промовляє до МАЗ із закликом сідати за стіл перемовин блогерка Мама Хрущ. У тіктоці Мама Хрущ має 143 тисячі підписників. І між рецептами сирників у блозі цієї пані з'являється ось це відео. Зараз не закликаю здатись, скласти лапки і сказати «забирайте нас». Ні, але будь-яка війна закінчується перемовинами. Не буде в найближчий час кави в Криму, на жаль. І у росіян не закінчується зброя, як нам про це кажуть, уже давним-давно. І у росіян немає деморалізації в війську, тому що вони з кожним днем нарощують свій воєнний потенціал. А ми що? Що в Україні? Зараз в Росії в три зміни працюють люди над тим, щоб виробляти ще більше шахедів і дронів. А що в Україні? За два роки війни майже не налагоджено жодного військового виробництва. Ну а в наступному відео «Все пропало» виходить на новий рівень. Люди біжать від війни. Люди збіжали від війни. І навіть не стільки від самої війни, скільки від безпреділу влади. Тому що нету ніякої логіки, ніякого видимого смисла в тих діях, які сьогодні відбуваються. Закручуються гайки, фактично веде наступлення на основні свободи, нету політичної конкуренції. Любые попытки протестувати об'являються происками Росії, що якщо чоловік недоволен властью, значить він агент ФСБ, Кремля, Путіна і так далі. На цьому фоні в принципі, люди і біжать від цієї дійсності. Ось приблизно так виглядають ефіри на українському каналі «Вишка». «Вишка» – це перейменований канал про російського політика Євгена Мураєва. Колись «Вишка» називався «Наш». А ось у цього персонажа взагалі версія цікава. Нас стравлюють один між одним, між собою нас стравлюють. Нас стравлюють на ненависть, на агресію, розумієте? Менше вірте СМІ, средства масової ідіотизації і засоби масової ідіотизації. Тому що то брехни, то журна ш**, то їхня задача розжигати конфлікт. Ти що, з глузду з'їхав чи що? Крім цього, вирішив висловитися блогер і про атаку на Харків 2 січня. Каже, що росіяни б'ють по військовим, і вони по ним і б'ють. Бо сам бачив у готелях Харкова, які атакували росіяни, українських військових. Тоді як українські ЗМІ, каже блогер, брешуть, що у готелі були тільки цивільні.
А далі цього персонажа показали на Первом каналі. Днями ж блогера затримали в Одесі. Тіктокер таки добалакався і тепер йому загрожує до 8 років ув'язнення. Загалом аудиторія у цих відео виявилася досить немала. Холоденко і мама Хрущ разом мають щось близько 5 мільйонів переглядів. І це тільки на офіційних сторінках. Російський вплив на український інформаційний простір складно заперечити і ще складніше розпізнати. Бо небезпечні наративи не свистять над головами. І сирена не виє, як тільки на горизонті з'являється блогерка, яка ще вчора смажила сирники в сторіс, а сьогодні закликає сідати за стіл переговорів і припиняти війну до останнього українця. Усіх блогерів, яких ми сьогодні вам показали, ми не тавруємо клеймом проросійський. Ми лише хочемо звернути увагу, що те, що промовляють ці блогери до своєї аудиторії, перегукується із тим, що говорять на Первом каналі. І те і інше дуже небезпечне. А ви як вважаєте, чи свідомо ці блогери розганяють серед українців російські наративи? Пишіть свою думку у коментарях. Волонтерам треба відпочивати на островах. Так, певно, подумав бойфренд української блогерки Тетяни Прянткович і утік від української буденності на Мальдіви. Як? А схема проста, але чомусь не прозора для українських правоохоронців. Андрій Гонковський перетнув кордон як волонтер для проведення благодійного заходу у Варшаві. Своє волонтерство він демонструє і у соціальних мережах. Ну що, друзі, чергово передаю допомогу нашим бійцям, нашим захисникам. Це від проєкту, а так можна було від проєкту «Запсікс» і ще декілька наших проєктів. Ось, наприклад, Андрій показав у своїх історіях, як він проводить потужну магію ранку у Варшаві. Наче нічого такого. Прянткович відпочиває із діточками на Мальдівах, поки чоловік працює. Але паралельно з історіями Андрія в інстаграмі, у соцмережах, випливає його фото вже біля коханої на островах. Дивно, як це так паралельно він може бути одразу у двох місцях? Але тут це дуже просто. Заздалегідь знімаються відеоконсерви, а потім потихеньку закидуються в інстаграм. Тобто у соціальних мережах волонтер у Варшаві, а у реальному житті – на Мальдівах. І від пильних українців, які наразі по всьому світу, хлопцю Прянткович сховатися не вдалося. Ми маємо надати розголосу, адже такі вчинки будуть викликати підозри і до справжніх людей, які працюють на благо нашої країни. У час війни це великий злочин прикриватися допомогою для фронту, щоб вигріти свою с**. Прянткович мене та інших людей за коментарі у неї на сторінці з вимогою пояснень вже заблокувала. Як вам таке? Напишіть свою думку у коментарях. Я, наприклад, завжди пишу і ваші читаю. А ще лайкніть це відео, для нас це важливо. Спочатку кібератаки, потім далекобійні ракети проти цивільних об'єктів. Після цього почнеться наземна операція. Перший під удар попадає Сувалський коридор і далі країни Балтії або Польщі. Так британські журналісти бачать напад Путіна на Європу. Про що йде мова, дізнавалася Наталя. Відеокація другий рік війни в Україні спровокував британських журналістів чи то колабувати, чи то зробити жорстку аналітику. Але суть у тому, що Європі треба готуватися до війни. У 2024 році витрати Росії на оборону зростуть до 140 мільярдів доларів – третина національного бюджету. Ці зміни не мають сенсу, якщо вони спрямовані виключно на нинішнього супротивника – Україну. Країну, яка на третину населення Росії і ледве утримує себе – генерал у відставці Кевін Райан. Журналісти Mail Online разом з військовими експертами проаналізували, як це має статися, якщо Росія таки остаточно з'їде з глузду і вирішить напасти на світ. Дата експерти називають 44-й рік, тобто через 20 років, і говорять, що це буде спершу кібервійна, та спробувати дестабілізувати військову ефективність НАТО, підірвати його промислові можливості, Росія буде за допомогою жорстокого ракетного обстрілу. Ось чому я так часто наголошую на важливості того, щоб у нас була адекватна протиповітряна та протиракетна оборона по всій Європі. У нас цього зараз немає. Генерал Ходжес.
Другий етап одночасно з суші, з моря та з неба росіяни атакують Суайський коридор. Це буде майданчик для старту і включатиме відправку тисяч російських солдатів, танків і спецназу, керованих штучним інтелектом для нападу на одну з країн Балтії на східному фланзі НАТО. І далі Росія спробує взяти під контроль Арктику. Це не про те, що Росія намагається захопити все НАТО. Це не те, чим вони будуть займатися через 20 років. Йдеться про те, щоб розірвати НАТО як альянс, вторгнутися на східний фланг і отримати критично важливі місця, такі як Арктика, які принесуть їм користь. Генерал Ходжес. Окрім того, експерти переконують, що нині союзники Росії стояти осторонь не будуть. Іран, наприклад, є серйозною загрозою на Близькому Сході з ресурсами для розробки ядерної зброї. Ісламська Республіка, Ірак, Сирія, терористичне групування Хамас, Хезбола. Ці сили складають так звану військову Заходу. І не треба забувати про Китай. І як цьому сценарію завадити? Експерти на випередки говорять про сильну армію і стратегію стримування ворога. Та українці лише піднімають брови, стримувати не набридло. 2 роки стримування відбувається за рахунок України. І за цей час можна було б зрозуміти, що Росію можна зупинити тільки цілковите розчавлення. Найкрасивіша японка – українка. На міс Японія перемогла Кароліна Шиїно. А вже згодом виявилося, що за походженням переможниця – українка. Дівчина переїхала до Японії разом із батьками, коли їй було 5 років. Утім, фактор, який точно об'єднує нас із японцями – після інциденту у коментарях понеслося. Якби вона була наполовину японкою, звичайно, не проблема, але вона етнічно 0% японка і навіть не народилася в Японії. Я думаю, що японці, очевидно, отримують неправильне повідомлення, коли європейську людину називають найкрасивішою японкою. Якби вона народилася росіянкою, вона б не виграла. Жодних шансів. Очевидно, що критерієм тепер є політичне рішення. Який сумний день для Японії. А ми з вами просто знаємо, що жінки наші найвродливіші, на якому б континенті вони не жили. Якщо згодні, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok. Там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на ЗСУ. Переможемо! А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це дуже важливо. Побачимось!